12 років тюрми за зраду батьківщини. СБУ зібрала беззаперечні докази, які дозволили визнати ще одного поплічника РФ державним зрадником України. Як повідомили у відомстві, зловмисником виявився громадянин нашої країни, який у 2009 році виїхав на постійне проживання до РФ і отримав там російський паспорт. У 2013 році його призвали на строкову військову службу до лав Збройних сил РФ. Згодом чоловік вирішив продовжити своє перебування у російському війську і у 2016 році підписав кількарічний контракт із ворожою армією. Там його призначили до складу 20-ї окремої мотострілецької бригади. Встановлено, що це військове з'єднання брало активну участь у бойових діях проти сил АТО на сході України. По закінченню контракту і після початку повномасштабного вторгнення РФ зрадник вирішив повернутися в Україну. Контррозвідники СБУ затримали зловмисника у травні 2022 року на території Волинської області, куди він в'їхав, прикриваючись українським паспортом. На підставі зібраних доказів поплічника рашистів визнали винним у державній зраді і призначили йому 12 років тюрми.